Всіх вітаю, доброго дня, я Дмитро, це Антон. Власник Savage MSR 15 Recon 1. Ми зібралися не просто так, а з приводу, а потім вирішили не просто присвятити коротке відео проблемі, з якою Антон до нас звернувся, а оглянути загалом Savage і спитати загальні враження Антона про його гвинтівку. Розказуйте. Привід був такий. Значить, був поставлений саунд-модератор Ace Ultra, і в комбінації з американською класною гвинтівкою Savage MSR 15 давав дуже такі неприємні результати. Тобто куля явно летіла не туди, куди була зведена мушка і цілик. Ну, в даному випадку, звісно, прицільна марка прицілу. Почали якось з'ясовувати, в чому проблема, в чому, значить, може бути, як сказати, причина, в чому може бути причина. З'ясувалося, що куля рикошетить всередині саунд-модератора і уходить в сторону. І як це з'ясувалося, на зрізі, я не знаю, як це ствола, але саунд-модератора, був видний такий чіткий слід від оболонки кулі. Далі я довго мучився, подумав, як же ж мені перевірити оцю соосність, і придумав, значить, такий хитрий спосіб. Взяв шомпол, яким я чищу, довгий, просунув його на всю довжину ствола. Прямо на зрізі було видно приблизно таку картину, тобто ствол і шомпол явно збоку. От. І після цього зрозумів, що є якась явна проблема, треба нести до збройного майстра, а до кого краще нести, як не до Орків.нет. Спасибо. Де себе не прорекламуєш, як на своєму каналі. Так. Дивіться, значить, одразу поясню. Суто теоретично, це перший візит. Після того, як Антон до нас приїхав, ми її ще не відстрілювали, тому гіпотетично зараз з'ясовуємо, що у нас сталося. Безумовно, є вирогідність того, що воно просто не співвісно. Є така вирогідність, але вона достатньо мала, тому що є ознаки конкретної проблеми. Яка? Я не знаю чому, і це звернення до офіційного імпортера і компанії, яка більше всього продає оці швидкоз'єми Ace Ultra, вони не пояснюють правила монтажу. Навпаки, вони кажуть, що от так, як він зараз змонтований, це правильно. Зараз в двох словах поясню, чому це не так. Просто було сказано так: купляйте оце, чіпляєте, і ви забуваєте взагалі, що вам щось у вас гучне. Отлично. Значить, що ми бачимо? Що ми бачимо на нашому дульному срізі? Прошу вас, колеги. Ми бачимо стандартний А2 полум'ягасник і бачимо стандартний крашвошер. Все ніби так, як каже не виробник, а офіційний імпортер. Отут, будь ласка, що у нас тут крашвошер, да? Ми його бачимо. І дійсно, офіційний імпортер каже, що от на такий ствол, все, монтуйте глушник, а скільки він у нас важить, до речі? Такий сталевий. Грам 500 з копійками. Багатенько важить. 500 з копійками. Давайте одразу. Дуже така, скажімо, відчутлива така бандура з кінця ствола. Так, висить на дульному срізі. Щодо нашої віси, призадумались. Коротше, це важить не менше, ніж 500 грамів. Я не пам'ятаю, в ТТХ подивіться, в описах, напишіть в коментарях, будь ласка, буду вдячний. Так от, чому акцентую увагу на вазі цього ПБС? Тому що ми його монтуємо, так як каже офіційний імпортер, ми його монтуємо на А2, який стоїть у нас на крашвошері. Крашвошер у нас виконує банальну функцію гровера. Тобто ми маємо затискати наш полум'ягасник, він його має приймати на себе і виконувати роль гровера, тобто відтискати від себе для того, щоб він точно у нас не відкрутився. І також для того, щоб ми мали можливість чітко зорієнтувати оці прорізі, ми його дивимося, що у нас прорізі під якимось кутом. Дотягуємо, крашвошер у нас розкривається, і все, ми зорієнтували наш полум'ягасник так, як нам хочеться. Тільки для цієї мети використовується крашвошер. В зв'язки з полум'ягасник плюс ПБС він не використовується. Чому?
Тому що, дивіться, от ми уявляємо, що це наш крашвошер. Да? І він розрахований у нас на вагу полум'ягасника. Ми на нього вішаємо, да? Зусилля і вагу ПБС. Що у нас відбувається? У нас крашвошер просто з нижнього боку, він просто розкривається. Він послабляється і уходить отак от вниз. Все. У нас починає все це люфтити. Відповідно, у нас з'являється те, з чим звернувся до нас Антон. Так. У нас ПБС починає плавати на стволі. В найкращому випадку все це закінчується або тим, що куча у нас розвалилась, або, як у Антона, що тільки от побачивши касання, він звернувся до майстерні. В найгіршому випадку з часом можна просто А ще пошкодити. такий момент стається, що от накрутив ти ПБС, відстріляв серію, звів приціл. Вроді би все добре, все нормально. Потім прийшов, розкрутив, почистив, зібрав знову, їдеш стріляти, і воно взагалі не туди летить. І перестрілюєш, і отакий от хапаєшся за ту голову і думаєш, що взагалі не так, що не так. Класний ствол, класний, ну типу, іменитий, давайте так будемо казати, виробник, він стріляв нормально, а до цього він стріляв нормально, взагалі питань не було. Ну, Кучі збирав, да. І то оце зборка-перезборка, і кожну перезборку треба перестрілювати приціл. І ти думаєш, взагалі, що відбувається? Є ще один важливий момент, чому це може відбуватися. Дивіться, умовно кажучи, ці гвинтівці, скільки? 2 роки. 2 роки. Крашвошер сідає вже. Він просто через те, що він затягнутий, він просто вже сідає. Він, ну, скажімо так, старіє. Ми монтуємо на нього ПБС, а він вже старий. Він сідає набагато швидше, ніж якщо б тут був новий крашвошер. Да? А якщо в цій гвинтівці буде 5 років, і там цей крашвошер, він взагалі вже слабкий, ви встановлюєте на нього ПБС і отримаєте проблему прямо з першого пострілу. Коротше, цей крашвошер, он же гровер, він не розрахований на те, щоб використовувати з будь-яким ПБСом. Він не розрахований на цю вагу. Я закликаю і якось там і імпортера, і найбільшого продавця пофіксить в своїх менеджерів в цей момент. Це призводить до таких от моментів. Я розумію, що вам зручно, ви продаєте більше патронів. Раз пристріляли, 2 пристріляли, перестріляли. Ні, але ж людина незадоволена залишається. Ну, от так от. Тому обирайте. Або ви продаєте і люди задоволені вашими ПБСами. Гарний ПБС, до речі. Непоганий ПБС, як на мене. Мені не зовсім зручна оця... Монтировка? Да, функціонал його, закрили, відкрили. Мені це не зовсім зручно, на мою особисту думку, є. Це класичний варіант фіксації його на А2, але мені більше подобаються інші варіанти ПБСів з швидкоз'ємом. Чи може бути така ситуація, коли, наприклад, менеджери в магазинах, вони просто про цю штуку не здогадуються? Ну, дивіться, я чесно кажу, я заради цікавості, власної цікавості, я приїжджав в один з магазинів і кажу, а ну розкажи мені. Так. Да, все, на крашвошер ставимо, все, прям все так от і має працювати. Я кажу, почекай, кажу, а поясни мені. І, чесно кажучи, люди не зовсім, те, що розуміють, не вдаються в ці подробності. А нюанс важливий. Так. Бачите, один крашвошер, а купа проблем. Проблема ж ще полягає в тому, що одна справа, коли це на полігоні з'ясовується. Тобто ти просто не задоволений тим, що у тебе куча йде не в ту сторону, або ти просто не влучаєш мішень. А друга справа, коли це в бою з'ясовується, коли ти стріляєш, у тебе начебто все зведено куди, а ворога ти не вражаєш. Ну, до речі, от один дуже дорогой моєму серцю друг, Артем Анатолійович, у нас була буквально з ним довга розмова, він мені казав, ні, тут ніде не написано, от в інструкції. Я, каже, дзвонив в магазини, всі кажуть, на крашвошер. Тому і дійсно, а питання в тому, що він воює. І якби така ситуація відбулася дійсно в нього, то це була б біда. Розкажіть взагалі, як вам ПБС, якщо от це убрати оцей. А я думаю, на 90% я впевнений, що ми приберемо цю проблему. Значить, як я взагалі прийшов до встановлення ПБС? ПБС. Значить, 2 роки війни пройшли з автоматом Калашникова. АК-74 – класичний варіант. І стало зрозуміло, що пушка гучна. Інколи буває така ситуація, коли треба зробити один постріл,
І бажано так, щоб не все місто, в даному випадку Бахмут, чув, де був цей постріл, звідки він прийшов. Коли починає стріляти взвод, а коли починає стріляти там СПшка або ще щось, 3-4-5 стволів, там уже до саунд-модератора немає ніяких, взагалі, да. не потрібно. Да. А коли треба зробити один постріл, то бажано, щоб або він був якби розмитий якби по фронту, да, або він просто щоб тихше був, щоб менше народу про це знало. Це було стосовно автомата Калашникова. Потім я якби повоював трошки з калашматом і зрозумів, що хочеться щось більш точне. Взяв арку. Арка, да, саме цю. Дуже мені сподобалась кучність. Це так. воююча арка. Це воююча арка. Два відрядження на фронт вона вже повоювала. Арка, на мою власну думку, набагато гучніша, ніж калашмат. Принаймні по вухах оцей племігаз, він б'є набагато потужніше, ніж калашмат. І яке рішення? Саунд-модератор. Я, в принципі, не так, щоб я довго сильно вибирав саунд-модератор, просто я прийшов, дав магазин, мені порадили, сказали, от ця штука, все, отлично. Я кажу, якось треба обслуговувати. Ні, там в керосині раз в 1000 пострілів, там в 2000 пострілів помили, взагалі проблем нема. Ну, висушить на батареї, сказали ще. Я кажу, це мій варіант. Тобто ви купляєте одну штуку і на все життя воно вам є. Важке? Да, важке. Ну і що? В бою це не так, щоб прям сильно грає роль. Ну, як Відповідно, помните, как в карты деньги два ствола. Вес это хорошо. Вес это надежность. Вес это Если не надежность. выстрелить, можно долбануть. Да. Значить, поставив я саунд-модератор і далі, значить, як сказати, далі приходиш до тієї думки, що з арки можна стріляти без активних навушників. І оце найкраще, що мені подобається от в цій комбінації. Тобто я виїжджаю на полігон, активні навушники з собою забув, і все ок. І далі вуха цілі. А розкажіть мені, як людина, яка воювала і з тим, і з тим, от в мене є розуміння, переконання, і поки що ніхто не може переконати мене в зворотньому, що от як не круті, а автоматичний режим стрільби, ну він має бути. Він має бути на військовій зброї. Ну от я ж про це Він кажу. має бути на військовій що зброї. У випадку або, Да. автомат Калашникова, але автомат, і найкращий варіант арки, але в СЕМі, да, то все-таки автомат Калашникова краще. Значить, щодо автоматичного вогню, скажімо так, в бойовій обстановці бувають випадки, коли потрібен автоматичний вогонь. Вони не часті, але вони бувають. Коли треба просто подавити вогнем, насувати туди магазин за магазином, відправляти туди патрони. Наприклад, у нас була така ситуація, Сєвєродонецьк, який тепер називається Сіверсько-Донецьк, взводу треба перебігти вулицю, що стається? 2 людини стає по краях вулиці і туди починають насипати магазин за магазином. І весь взвод перебігає. Оце називається прикриття вогнем. Якщо у тебе є тільки одиночний вогонь, такої щільності вогню не досягти. Вот. Відповідно, чому все ж таки арка? Чому арка? Тому що я не пулеметчик. І... чому арка? Окей. Та сама ситуація, бойова Бахмут. Там в Сєвєродонецьку було не так. В Бахмуті були контактні бої. І там воювала вулиця проти вулиці. І там відстань була 100-150 метрів між ворогом і нами. І орки, яких нет, вони ж не вилазять туди от так от, в грудну мішень. Вони вилазять в головну мішень. А в головну мішень повтать з автомата з відкритого прицілу, з першого пострілу, ну це та ще історія. Тобто треба бути прям спеціалістом, а у нас далеко не всі спеціалісти. І тут є арка, яка може зібрати от таку кучу на 100 метрів, а може навіть і далі. Можна поставити хороший, класний приціл. Чому? Тому що є планка Пікатіні, і тобі не треба півдня з напільником і думати, як туди на калашмат поставити планку Пікатіні. Можна поставити приціл штатно, все зафіксувати, нічого нікуди не буде рухатися, пристріляти її так, як тобі потрібно, і вражати цілі з першого пострілу. От чому арка. Тобто в цьому варіанті компроміс між автоматичним вогнем або точний постріл мені, особисто мені, тому що я не пулеметчик.
Як стосовно БК зараз, я маю на увазі, нема такої проблеми, що половина підрозділу воює з калашом, а ви потім ходите, побираєтесь. Є така проблема, але на бойових можна дістати все, що треба. І 5,56. І 5,56 теж, да. Да. Тому що так відбувається, що коли ти на нулях і там пересікаються різні підрозділи, а ми пересікались із силами спеціальних операцій, з ГУРом, із спецназом Міністерства внутрішніх справ, і там у них нема патронів з патроном з 5,56. Там просто ящиками, отак, ящиками. І ти береш стільки, скільки тобі треба, скільки ти можеш унести. Отак. В якому вигляді вона була придбана, в принципі, я розумію, що ви міняли, виходячи з ваших потреб саме як військового. І давайте зосередимось на тому, що встановили, потім сказали, пфу, херня, і змінили. Хорошо. Значить, вона йде в базовому варіанті без прицільних засобів взагалі, ever. Ручка взведення абсолютно мілспековська. Що було зразу встановлено і мені класно дуже сподобалось, це макпулівська ручка і приклад. Тобто приклад був не базовий військовий, такий, ну, з звичайним затильником, а от саме макпул. І все. Що було докуплено в першу чергу? Прицільні засоби. Так. Який тут був приклад, я не пам'ятаю. А оцей це базовий. От він йде тобто базовий. Я його залишив, я ж кажу. Що було з самого початку? Базова комплектація – це немає прицільних засобів, макпулівська ручка зразу була, і оцей приклад. Обидві речі залишилися. Так. До речі, я прошу прощення, переб'ю. Мені дуже подобається цей приклад, виключно, наприклад, з тих міркувань, що під час ведення бою, якщо у вас виникає потреба змінити положення прикладу, вам не потрібно чіплятися сюди. Ви зрозуміло берете її, стискаєте. І це інтуїтивно відбувається. Інтуїтивно зрозуміло. Єдине, що це, наскільки пам'ятаю, 401 чи 403 він називається. Ну, в нього люфт завеликий, є такий самий, отут ще з однією клавішою, ти її підтискаєш і вона А це взагалі не грає роль. Оцей люфт, мені він не заважає, і я знаю, чому він потрібен, цей люфт. Ну, окей, добре, це не моє пояснення, але я його підтримую. Якщо забивається пісок, то цей приклад продовжує працювати. От. А оцей люфт, він, я не знаю, у мене на прицільні на мої влучання він не впливає ніяк. Ну і відповідно не дратує. І не дратує взагалі. Я просто знаю, що це окей, це нормальна ситуація, і це в військових карабінах теж нормальна ситуація. І я абсолютно на це не звертаю увагу. Мені головне, що отут нічого не дрожить. Отут нічого не дрожить. Оце от мені головне. Так, добре, далі. По тюнінгу комплектації. Ну, тобто була докуплена складні прицільні засоби механічні, ну без них якось стрьомно трошечки. Далі, в першу чергу... Фартовські. Ну, це Україна, це українські. Фартовські. Ну так. До речі, от це ж ви звернули мою увагу на те, що в складеному положенні зберігається прицільна лінія. Так. І там, правда, треба прямо так притискатися до цього прикладу, але вона є. Далі був зразу поставлений Trigicon ACOG. Це волонтерський приціл, коштує він дорожче, ніж сама гвинтівка. Але на дистанціях до 200 метрів взагалі абсолютно класна штука. Плюс зверху коліматор, який вирішує зразу питання прицільних засобів на дистанції до 50 метрів. Ви його пристрілювали безумовно окремо? Окремо, так. Наскільки це зручно, на вашу думку? От саме така висока посадка на коротку дистанцію. Нормально. Я не відчуваю дискомфорт, давайте так. Я не там великий суперексперт, але якихось незручностей я не відчуваю. Я можу сказати, яку незручність я відчуваю при пострілах через оптику. Оця штука, вона б'ється в бров. Тобто фокусна відстань Trigicon така, що око треба тримати доволі близько до, приціл до ока. І все було б нічого, тому що око фізіологічно влаштовано таким чином, що воно утоплено в череп. А брови, надбровні дуги, вони якби це око наше захищають і вони трошечки випирають. І проблема в тому, що коліматор, якщо ти трошечки
не міцно тримаєш гвинтівку в плече, притискаєш її прямо, воно буває б'ється по надбровних дугах. І це єдина така незручність. Вирішується це просто дуже класною вкладкою. Тобто треба просто прямо приціл, прямо конкретно притискати до плеча, робити таку хорошу класну конструкцію, і тоді тебе все разом відбувається, і все окей. От, тобто це просто навичка. Чи хотів би я коліматор поміняти і... На загонник, наприклад? На загонник, наприклад, да, можливо. Ви Да. пробували? Я про це думаю. зручно? Я ще не пробував. Але я думаю, що можна пробувати. Просто, що мене підкупає, що це 3G-Con. Ніяких батарейок, нічого не треба. Це можливо плани на майбутнє. Загонник – це можливо плани на майбутнє. Залишається питання, куди потім діти 3G-Con. Якщо це відео потрапить в групу UR15 Да, Україна, да, одразу да. виникне питання. Так. Братан, нахрена тебе при 3G-коні Да. сошки? Хорошо, ладно, рассказываю дальше. Значит, да, сошки. Ви состоїте в групі UR15 Україна? Ні, не состою. Я насправді знаю позицію людей, які кажуть, що от ні сошки не потрібно, ні саунд-модератор не потрібно. При 3G-коні. При 3G, а що при 3G-коні? Типа мала кратність, виходить, Да. типа, Да. і сошки. І нахрена сошки? А мені зручно, от я відповім так, мені зручно. Мені в групу UR15 зручно стріляти з сошками. Тобто я виїжджаю на полігон, я виїжджаю десь на стрільбище якесь і ставити арку на мішок з піском або на рюкзак, або ще щось мені незручно. А так я сошки собі поставив на стіл, розклав їх тою відстані, якою треба, і стріляєш. І точно так же, якщо мені треба це робити в бою, то відповідно я ж не буду висовувати арку прямо із вікна. Я десь поставлю собі, облаштую собі позицію, я поставлю собі якусь тумбу, якийсь шкаф, я розложу там ці сошки і буду не в руках, не буду там оце от тримати на плаваючій поверхності, м'яко кажучи, як рука. Вона у мене буде стояти на сошках, спускова рука, давайте будемо так казати, вона буде на крючку, а друга рука, вона буде підтримувати приклад, і це буде прям ідеальна штука. Я стріляв без сошок, я стріляю з сошками, і на сошках моя прицільна планка нікуди не плаває і не дергається. З іншого боку, ми маємо з вами обидва розуміти, да. що От ти склав. під час Так, маніпуляції у вікно так. в якийсь пройом, Так. все рівно є вирогідність того, що ви в ці сошки впираєте. Да. Якщо ж поставити саунд-модератор, то от і він буде отут, він все рівно буде далі, ніж цей. Погоджуюсь. Тому чи потрібні сошки? Кому хочеться сошки, хай ставить. Я так скажу. І не треба мені диктувати якісь там моменти. Мені зручно, і я використовую. Мені зручно ця ручка переносу вогню, я її використовую. Комусь зручніше, така, знаєте, є інша ручка, да, кутова. От вони так. Я попробував, мені незручно. Все, я поставив оцю, я собі визначив центр ваги, де вона там є, і все. І далі питання ваги саунд-модератора, воно відпало. Просто у мене вся вага сконцентрована отут. Зараз ми якось її, може, одінемо, я покажу, як я там її тримаю, і все. Да. Всередині щось USM, Так. затворна група, щось міняла? Значить, поміняв я буфер віддачі, я поставив H3. Це Після саунд-модератора, да. Я поміняв пружинки спуску, бо був дуже жорсткий спуск. Оцей Mil-Spec, да. Він дуже жорсткий. І для того, щоб зробити точний вистріл, треба прям дуже сильно тиснути на гачок. І мені це не сподобалось взагалі. Я поміняв на GP. А які? Червоні чи жовті? Золотисті такі. Тут, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу з приводу жовтих пружин. Зараз Diamondback, він постачає нові свої ДБшки з жовтими пружинами одразу в комплекті. Ви маєте розуміти, і от зараз ви скажете, наскільки це правда, неправда, що з деякими варіантами патронів, а також при якомусь стані забруднення, жовті пружини, вони просто можуть не наколоть. І це потрібно розуміти. А у мене жодної осечки. А я утверждаю, що можуть не наколоть. 5,56 з великим настрілом, жодних проблем. Взагалі. Один раз я довго намагався зрозуміти, який у мене настріл, вирахував
Більше 2000, але менше 3000. Хтось, будемо казати, 2500. Тут зараз загалом. Да, 2500 настріл. Один раз була осечка з набоєм, і то я вважаю, що це тупо статистична похибка. Просто якийсь брак виробництва. Все, всі остальні наколи прям один за іншим. Один за іншим. А який настріл був між чищеннями при цьому? 200-300 пострілів я робив між чищеннями отакий, да. Прямо, щоб засрана вона була, ні, такого не було. Дивіться, досвід каже, що проблем конкретно у Антона немає, але я все ж таки звертаю вашу увагу, що особисто на мою думку, для воюючої зброї це от саме такі. Є ще варіант червоні, да, GP, вони більш прийнятні, вони там більше зусилля, тут десь кіло 400 має бути, у червоних кіло 800, і там вірогідність наколу всього вище. Тому, знову ж таки, Антон ділиться своїм власним досвідом. Тільки власний досвід. Я кажу, що є вирогідність того, що при настрілах там між чищеннями 500+, і в залежності від різних патронів, все ж таки можуть виникати проблеми з наколом саме на жовтих пружинах. Я в жодному разі не настаюю на своїй точці зору, це чисто мій досвід використання, але у вас явно більше досвід спілкування з різними AR-платформами, тому варто прислухатися, я думаю, так, звісно. І, знову ж таки, на жовтих пружинах я наполегливо раджу, колега, будь ласка, підсніміть нам, міняти штатні вісі USM на фіксовані. Я потім колись в якомусь відео поясню, чому, не будемо зараз займати час. Ще раз, якщо ви встановите слабкі пружини, осі USM міняти прямо must have, і це не можна нічим оспорити. Я думаю, що ми це зробимо. Та ми вже це зробили. Немає. Тобто, вона працює максимально комфортно, і це говорить про те, що все, муфта бойових упорів, затворна група, апер, ловер і буфер з трубою, все це у нас максимально співвісно. Це прям і дуже гарно характеризує. Рампа подачі у нас прямо огонь, так як має бути зроблено. Трубка теж, все класично, жодних проблем, питань до гвинтівки в цьому сенсу немає. Можливо, трохи більший отут отвір по шторки, по дасткаверу, але це таке. Це як є вже. Тут, до речі, доволі проблематично, але теж можливо змінити газблок і встановити регульований. Оце цікаво дуже було. Є таке А чому питання. проблематично? Проблематично, тому що у нас, я прошу, у нас там газблок фіксується окремою гайкою, там є різьба, відповідно, під цією гайкою, і просто так відкрутити, встановити новий газблок не вийде. І діаметр тут інший. Тобто взяти будь-який газблок в магазині не підійде. Тут потрібно доробляти все це. Але це можливо? Безумовно. Добре. Оце говорить про вас, як про користувача автомата Калашникова. Тому що у Калаша рознесено максимально. Я вам раджу, можливо, вам там не зайде, але я вам раджу спробувати встановити антапку сюди, тому що коли ви використовуєте ремінь, якщо він отак натягується, і вам потрібно триматися за цівку, то швидше за все вам потрібно або під ремінь, або на ремінь, і трохи зміщається. А якщо у вас ремінь отут, і він налаштований під довжину, правильно, то вся ця довжина цівки, вона у вас як хочете, так і тримайте. Спробуйте, якщо не зайде, то поміняйте. Так, дивимось на ствол. Так, 2500, да, кажете? Вона, безумовно, не чищена, але... Давайте, наверное, тиранем, а я все-таки Маша. Виключу. Отже, дивимось ствол. Корона трохи пошкоджена. Дульний сріз, чесно кажучи... Міг бути кращий, так? Так, він міг би бути кращим. А скільки ви настріляли з глушником? Таке враження, що ви прямо до цього з глушником стріляли. Але ж це не так.
Скільки ви з глушником настріляли? Я Ну, сейчас копійки попробую, якісь, да? я щас попробую якісь. Нет, з глушником багато було настріляно. Ну, із цих 2500. Ну, давайте скажемо, третину, наверное, точно настріляно з глушником. Тобто 800 пострілів. Це замало Угу. для того, щоб саме глушник так пошкодив. А може якраз це через несоосність оцю, ні? Ні. Угу. Ну, давайте так. Виходячи з академічного стану, у нас же ж без глушника зараз купа не розвалюється. Ні, да? не розвалюється. Ну, вона, скажімо так, зараз її зовнішній вигляд, якби і коли зараз це будуть дивитися високоточники, пани, да, вони скажуть, що от ця винтовка вже в відро на 25 Зрозуміло. метрів не попадає. Зрозуміло, да. Але насправді ж Да попадає. ні, попадає ще і як. От. Тому корона не критична, але трошки неопрятна. Це можна виправляти, але якщо ви кажете, що купа Да. не розвалилась, то можна залишити все як є. Так, давайте дивимось далі. Ну, до речі, видно, що настріл у нее прям не космічний. Поля чіткі, грані, принаймні зараз поки що, по ходу бароскопа, доволі рівні, чіткі, стан більш ніж задовільний. Більш ніж задовільний. Опа, зараз ми подивимось на... Ну, судячи з газблоку, я б сказав, що тут настріл за 3000. Да? Да, Нічого собі. за 3000. Тобто він в такому негарному стані, Ні, він, виходить? дивіться, він в нормальному стані. Ця гвинтівка настріляє, ну, якщо не брати, якщо б ми розуміли, що корона в такому стані вже довго, да, то я б сказав, що вона настріляє там за 10, прямо, ой, за 10, ой, прям там, ай, за 15. Да? Тому просто от цей стан газблока, він трохи більше, ніж за 3, я б сказав, що, напевно, там 1004-5 от по зовнішньому стану. Але це все ж таки залежить від набою, від конкретного ствола, від виробника ствола. Тому трохи більше, ніж хотілося б, але це особисто моя думка. Ну і знову ж таки, стан газблоку ні на що не впливає. Отвор газблоку взагалі ні на що не впливає. Впливає корона, впливає геометрія полів, і зараз ми подивимось з вами пульний вход. Так. Це просто як прояв того, скільки вона приблизно настріляла. Ознака того. Цікаво, коли в гвинтівці щось не так. Бо коли все так, ти думаєш, ну так і так, нормально все. А коли щось не так, от тоді цікаво. Ну, цікаво ще, коли все так, а настріл уже 1015-20. Тоді теж цікаво, чому все так. Ні, ну, воно прям все хорошо. Причому, що це ж, ствол чорний, це з карбонітрацією просто. Да. Пульний вход прям очень хорош. Я старався слідкувати. Я б сказав, що він швидше під 223 патрон, але стріляти 5,56 безумовно можна. Це єдине, що більше його навантажує по тиску. Але жодних питань тут немає. Ну, виробник каже, що він з готовністю їсть і 5,56, і 2,23. Так. Ну, ми не будемо чіплятися до патронника, скажімо так. Патронник як патронник. Муфта бойових упорів вся ціла, вся рівна, жодних питань тут немає. Ну, трошки, безумовно, не ідеально він зроблений. Не ідеально відполірований, але є які. Це не ахті яка проблема. Мені більше цікавить стан корони. Загалом стан ствола, він якби от ми не брали зараз з вами корону, я б сказав, що він 4 з плюсом. Оскільки корона вас не турбує, точніше вона не розкидає нашу з вами кулю, неопрятна, але є як є. Зрозуміло. Внутрішній канал ствола, прям все хорошо, жодних проблем нема, з чисткою нема, через використання бойових набоїв проблем немає. Трошки вимало більше газблок, трошки неопрятна корона.
слідкуйте за купою. Якщо буде розвалюватися, потрібно буде просто поправити корону. Добре, І все. добре. І вона у вас не стріляє, я думаю, 1000 за 20. Це ви теж вмієте робити таке? Да, да. Загалом стан і прямо. А ми впевнений. дульний сріз будемо дивитися? Ми його дивилися. Ага, дивилися. зрозуміло, добре. Там, де добре. у нас з вами неопрятно. Все, ясно. А так прям все хорошо. Загалом гвинтівкою задоволені? Вообще огонь. Ну, арка є арка. І давайте, дивіться так. Я не є хейтером платформи АК. Я її люблю. Вона класна, вона реально класна, вона хороша. Її береш в руки і з неї хочеться стріляти. Просто, якщо тобі хочеться попадати в яблучко там, на 200 метрів, то це арка. Ну, да. Чи є... А як же СВД? Ні, про СВД не можу нічого сказати, бо я і не користувався. Чи є люди, які можуть попадати на 200 метрів з автомата Калашникова? Да, і, звісно, є. Ну, 100% є. Ну, їх мало, мабуть. І взяти звичайного солдата, просто який любить стріляти, який взагалі для якого слово балістика не пустий звук, і дати йому оцей ствол, і дати йому калашмат, і з цього він буде попадати точніше. З чим порівнювали, чим ще користувалися, з чим можете порівняти свій Саваш? І от, ну, так би, якщо compare, то що називається. Ну, маю на увазі там кальти, не кальти, пофи. Не можу нічого сказати про це. Не такий я прям досвідчений Не користувач користувався. арда платформи. Оце перша арка моя. Ні, я маю на увазі там у друзів, у знайомих, побратимів. Може, з чимось можете порівняти і сказати в загальних рисах. Ні, не можу нічого такого сказати. На жаль. Ну окей. Що я можу сказати? Завжди була достойна середньої вартості, дійсно вартості, трохи вище, ніж середньої якості. Гвинтівка доволі достойний варіант, доволі збалансований вибір ціна і якості. Чи є в неї недоліки? Ну, безумовно, є. Газблок один з них, тому що встановити регульований іншого виробника, встановити газблок регульований – це проблема. Але загалом прям от крепкий такий середнячок Саваш. Як Завжди на першу подобався. арку, вона в себе закохує, я би сказав так. Да. З чим вас вітаю. Глядачам раджу Саваш розглядати як до купівлі. І дякую вам. Ну і про крашвошер не забуваємо. Крашвошер ми не використовуємо під ПБС. Тому що прям всі забудуть до кінця відео, забудуть про те, з чого все почалося. Так. Про крашвошер. Як загальне враження можу сказати, що в бою вона не підводить, піску вона не боїться. Як лайфхак до будь-якого ствола, що ми робимо в бою, в бойовій обстановці, на війні? Ми просто беремо і дульний сріз заклеюємо ізолентою. Один шар, два шари для кулі це взагалі не важливо. Але коли ви ставите ствол отак в бліндажі стволом вверх, туди просто нічого не насипається. Плюс є шторка, яка все закриває, і плюс треба розуміти, що це все-таки механізм, який любить змазку, який любить догляд і який не треба засирати просто в нулі. Я скажу таким чином, з приводу плюсів платформи автомата Калашникова. Бахмут. Дуже важкий день, 20 магазинів без чистки, тобто це скільки виходить? 600 набоїв, виходить? 600 набоїв. Він перестав перезаряджатися руками, але продовжував стріляти. Тобто, що ми робили? Ми просто не дострілювали магазини до кінця. 2-3 набої там залишається, ти просто наступний під'єднуєш і далі автоматика працює як треба. Після цього чищення і далі автомат Калашникова працює як треба. Але коли йде мова про те, що попасти треба в таку мішень за 200 метрів, я вибираю арку. Я теж фанат автомата Калашникова, але теж приєднуюсь до твердження, що на якусь більш-менш точну стрільбу все ж таки арка отак робить автомат Калашникова. Так. Дякую вам, бережіть себе і на все добре.